Всіх вітаю, я в магазині зброї «Прапорщик», і звуть мене не Борис, а Андрій. І хочу вам показати, ну, Борис, до речі, здається, показував вже, але я просто хотів сам пощупати. І так як Борис загалом показує, тому що він продає, він якісь загальні моменти розповідає, а я з точки зору стрільця хочу подивитись, помацкати, вам розказати, можливо, когось зацікавить. Andro Army сьогодні в варіанті 14,5 дюймів. Суто, можна сказати так, навіть без цього. Армійська R15, ICI-15. Чому фактично армійська? Тому що вона використовується в Штатах і спецпідрозділами поліцейськими, і спецназами ФБР, і так далі, тому подібне. Ну, звичайно, з режимом автовогню, тут це цивільна все-таки версія, але по всім параметрам вона проходить як мілспек карабін. І, на жаль, як бачите, в варіанті, що от 12 дюймів ствол, що 14,5, на жаль, приклад заштифтований в розкладеному положенні. А його зняти можна? А, тут загнаний штифт у сам пін, який фіксує приклад на трубі, на жаль. Що я вже побачив, що спробував розповісти. Класичний, фактично, люфта, можна сказати, немає, але невеличкий повинен бути. Але тут люфт не такий бісячий, наприклад, як на багатьох карабінах буває. Для мілспек карабінів він повинен бути. Трохи є така сходинка невеличка між цівкою і апером. Це доволі дивно для карабіну за таку ціну, але все-таки. О! ТГК. Часто на цих, здається, на перших версіях Andro Army, до речі, заїжджали свого часу Andro Army в прапорщик і там ставили якийсь самий такий простенький, дешевий саунд-модератор. А тут, до речі, зверніть увагу, стоїть ДГК двохкамерний. Зверху є в нього компенсаційні отвори для того, щоб гасити підкидання ствола вверх. Ну, дві камери, я думаю, йому достатньо. І ще й наперед, дивіться, який він класний спереду. Тільки зараз побачимо. Тобто тут красиво повинно бути, учитуючи, що короткий ствол. З таким треба стріляти, щоб зрозуміти. Просто я приблизно перебрав певну кількість різних ДГК, полум'ягасників, і воно виглядає красиво, особливо коли ввечері стріляти, а з коротким стволом і подавно. І тут, до речі, стоїть, що на 12-й версії, зараз це, я так розумію, новий завоз якийсь в прапорщик, тому, як бачимо, трохи змінені деякі компоненти. Але класично встановлено МФТ, приклад типу мінімаліст, пістол гріп EPG-16, теж МФТ, МФТ-магазини, до речі, йдуть, тобто обвіз повністю МФТ-шний, і це круто, тому що він, ну, я б сказав, на рівні Махпула. Він і зручний, він і красивий, рукоятка мені взагалі подобається. Я не дуже люблю рукоятки отут із різними рюшиками, фінтіфлюшками, але ця рукоятка зручна. У мене, здається, десь МФТ окрема рукоятка була. Я її юзав, мені подобається. Або вона просто репліка на МФТ, ось саме на таку. Класна рукоятка. На жаль, довгий приклад, але, ну, в принципі, можна навіть так стріляти. Рукоятка, на жаль, класична, звичайна. Upper lower, звичайно, 70-75, T6. Ну і давайте подивимося, що всередині. А, ще ні, давайте не подивимося. Я ж вам сказав, що я помітив тут певний момент. Зверніть увагу, 12 дюймів ствол, і тут довжина газової системи карбайн. А тепер беремо 14,5 дюймів, прикладаємо і дивимося уважно, де знаходиться газблок. Він далі на пару дюймів. І це означає, що у версії 14,5 довжина газової системи middle. І це класно, тому що не обов'язково міняти, наприклад, підрегульований газблок, ставити регульований газблок, щоб там прибрати, щоб гільзи красиво летіли і так далі. Довша газова система, тобто трохи уповільнено відкривається сам затвор. Зараз тепер от ми переходимо до відкривання, подивимося, який тут, ну, звичайний бафер стоїть, карбайн, скоріш за все, але через довжину газової системи сама автоматика повинна працювати набагато краще. Так, затворна група, якесь таке дивне покриття, якщо чесно, таке наче трошки блищить, типу мокрий асфальт. Але воно
але воно гладке. Тобто це, скоріш за все, фосфатування спеціальне, і до нього ось навіть мастило так собі липне. По ліченні затвору, тут я перший раз таку бачу позначку, якась зірочка п'ятикутова, і там щось PT/MPI. А що там перед PT, не знаю. Тобто MPI – це магніторезонансні випробування проводяться, чи дослідження самої структури матеріалу, з якого виготовлено, ну, вірніше, вже сама деталь випробовується. І ще, значить, і над високим тиском перевіряється все це. Попередня частина не так зализана, як на багатьох. Доволі туго ходить личина, тобто компресія тут доволі велика. І покриття, до речі, навіть на гаскеї зроблено таке, щоб, тобто, скоріш за все, щоб менше липло сюди різна ця фігня, яка летить із ствола. Зараз патрони реально дуже багато, навіть американські відомих фірм, доволі поганий порох, чесно кажучи. Тому це актуально, щоб не так часто вам доводилось чистити цей карабін, то покриття це класно. Ну, звичайно, не знаю, чи є навіть зараз шорт-строк болт-керріри, а тут, як бачите, звичайний фул-аута болт-керрір. Ну, ловер звичайний, без всяких, на жаль, сюрпризів типу фул-аута. Ну, сенсу немає, я вам скажу, тому що хто захоче, є варіанти. Ну, хто захоче багато патронів повитрачати, я не кажу, що в мене. Ну, в принципі, якщо вам цікаво, то певні дослідження можна проводити, іноді погратись. Так, газовідводна трубка, до речі, не хромована, скоріш за все, а з нержавійки виконана. А от сам газблок теж із такого матеріалу, як і болт, і болт-керрір, затворна група покриття. Але, ну, трошки не таке. Він, скоріш за все, фосфатований, тому що частіше за все ці елементи, де багато є агресивних матеріалів, тобто де порох згорає і так далі, там треба, щоб було покриття специфічне. Ствол класичного профілю government profile, тобто після патронника він стає тонший і біля газблоку потовщується. Звичайно, він трошки довший, ніж на версії 12 дюймів. І після газблоку тут реальних ще 10 сантиметрів є ствола, тому допалювати порох він повинен нормально. Ну, тут бачите, як зроблено, на 12-й карбайн система, на 14-й мідл система. Тому все-таки, на відміну від десяток, де там лишається 1,5 сантиметра ствола, порох погано горить, тут повинна автоматика більш стабільно працювати. Звичайно, чому він і проходить по стандартам мілспеку. Так, барел нат тут не видно, чим покрити. Трубка покрита. Гарно, якесь таке мастило, цікавого такого запаху дивного. Ну, що, всередині більш-менш особливо дивитися нема чого. Арка є, арка класична. Просто що зроблена вона по більш високим вимогам, стандартам. І тому військові її можуть використовувати. Класичний мілспековський ОСМ, я б не сказав, що там щось таке страшне. Трошки відскок на палець було при ресеті. Хоча, ну, стандартний варіант. Трошки тугенький, але, як так кажуть, що є. Красивий карабін, не буду гвинтівка казати, а то заплюють. До речі, не на всіх апорах малюють розмітку різну на М-лок. Кому цікаво, квадратик на апорі, на ловері. Не бачу, хто виготовляє. Ну, Андро Армі, в Штатах багато хто з виробників все-таки замовляє на Палметто, здається, State Armory. Тобто це спеціальна така велика, навіть не підприємство, а це консорціум, який виготовляє багато елементів багатьом виробникам, які займаються, можна сказати, крупновузловою збіркою. Але ICI багато самі виготовляють. Я хотів собі замовити, у них доволі прикольні апери і ловери були окремо зроблені. Шикарні двосторонні. На жаль, тут, ну, класична арка. Але поки що
з нашим законодавством, законодавством, я б так сказав. Привезти собі щось цікаве можна хіба що нелегальними шляхами, я не хочу закони порушувати. Тому доводиться працювати з тим, що є, але дуже, дуже цікаві є андроармі, там варіанти по ресіверам. Ну що ж, на цьому все. Я думаю, нема сенсу показувати 12 дюймів. Ти ж класична, просто більш коротший ствол. По цівці, хіба що я не сказав, цівка непогана, полегшена. М-лок на 15, на 21 годину, на 18. Зверху повністю планка Пікатіні. Ну і вирізи для полегшення. Цівки по довжині, звичайно ж, різні. Різниця в 2 дюйми. 12, 14. Цівка коротша, скільки тут здається, 11 десь дюймів, а тут трошки довше. Красиві карабіни. Кому цікаво, звичайно, можете до мене звернутися. Я вас странслюю до менеджера і зможете оформити собі такий карабін по дуже гарній знижці. Все, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Ваші коментарі допомагають в розвитку мого каналу. Кому цікаво, звичайно. Щасливо, бувайте.